У двох районах на Рівненщині повертають демонтовані дорожні знаки, а саме ті, які інформують про назви населених пунктів та обмеження швидкісного режиму. Повертають їх у Дубенському та Рівненському районах, а все на прохання патрульних. Тому Рада оборони області прийняла відповідне рішення. Нагадаємо, демонтували вказівники у перші дні вторгнення Росії для дезорієнтації ворога на місцевості у разі прориву. Саме дорожні знаки, які вказують початок і кінець населеного пункту, вони, зокрема, і інформують водіїв про швидкісний режим. Чому? Тому що, чому це важливо? Тому що практика показала, що від нехтування правилами дорожнього руху на дорогах, зокрема, і Рівненщини, гине одномоментно більше людей, ніж від кацапських ракетних ударів, зокрема, по Львову.